Вітаю, 17 вересня, тема дня в прямому ефірі. 100 кілограмів вторсировини назбирали у Вінниці за 3 дні проєкту «Екосервіс». Про це говоримо сьогодні з ініціаторкою проєкту Ольгою Маліновською. Мої вітання. Добрий вечір. 55-29-92, телефон для запитань, сурдоперекладачка Марина Нікітіна. З початку тижня вулицями Вінниці курсує трицикл з критим причепом і безкоштовно збирає у містян та підприємств відсортовану за фракціями вторсировину. Руслана Ткучук, далі. Три колеса і великий критий причіп. Третій день вулицями міста курсує екомобіль, який збирає вторсировину – пластик, ПЕТ-пляшки, скло, поліетилен, макулатуру, пластмасу та металобрухт. Екомобіль – це звичайний трицикл, працює на паливі. Таких в Україні 3 і використовують їх для продажу кави, розповідає ініціаторка проєкту Ольга Маліновська. Цей транспорт, каже, викупили у чоловіка, який придбав його для риболовлі, втім не використовував за призначенням. Стояв в гаражі в чоловіка і він не знав, що з ним робити. Ми його купили і от з нього починаємо. Але на майбутнє ми дуже хочемо збільшити кількість екомобілів і щоб вони насправді були електромобілі, щоб ми ще не шкодили повітря. Мотоцикл може вмістити до 800 кілограмів сировини. На причепі вказаний номер телефону. Зателефонувавши за ним, можна викликати транспорт додому або на роботу і безкоштовно здати відходи, розповідає Маліновська. Ми не приймаємо сміття. Ми приймаємо лише відсортовану вторсировину. Тобто людина має спакувати макулатуру окремо, металічну речі окремо, наприклад, там жесть, баночки, все, що вдома збирається, алюмінієву баночку окремо, плівку окремо, пластик окремо, все окремо. Містянам за сировину не платять, втім нараховують екобали. Це віртуальні гроші, які потім переводять в реальні. Наразі розробляють мобільний додаток, який показуватиме, скільки таких уже заробили. Запрацює він у жовтні. Наш водій на цьому екомобілі, він має вагу, він зважить все, що людина принесе і запише екобали. Поки в нас є такий гарний зелений блокнот, куди ми пишемо екобали. Здати вторсировину до екомобіля прийшла вінничанка Тетяна Куц. Розповідає, сміття сортує 2 роки. Почала спочатку з макулатури, а потім вже почала сортувати і пляшки, і пластмасу окремо, і скло окремо, метал окремо. Я вважаю, що це робити повинні всі, абсолютно всі. Таким чином ми зменшимо навантаження, хоч якимось чином зменшимо навантаження на нашу екологію. А це перукарка Аліна Доніка. Жінка говорить, сортувати сміття почала на роботі на 2 фракції – пластик і макулатура. Раніше, каже, раз на тиждень виносили все до сміттєвих баків, тепер же чекають на екомобіль. Більше це бутилки від шампуні, картони від упаковок від тих же самих фар. Великих 3 пакети, 4 в нас виходило. Ну, після сортування їх стало набагато менше. Усе, що назбирали, везуть до приймального пункту. Там його знову сортують. Це біла, це сама дорожча. Тоді ця йде вторичка. Відсортовану сировину пресують у брикети. Потім вантажать до автівок і відправляють на переробку до Києва та Дніпра. В Вінниці є таке підприємство одне, і переробляє ПЕТ-пляшку. Є у нас підприємство в Гнівані, і переробляє плівки. Тобто, але в нас мало. Вулицями мотоцикл курсуватиме кілька разів на тиждень, залежно від потреб вінничан. За виручені від продажу гроші організатори закуплять дерева, які висадять 19 жовтня в рамках всеукраїнського проєкту «Озеленення України». Пані Ольго, скільки ви готували цей проєкт? Взагалі, проєкт народився під час карантину. Тому що ми розуміємо, що хвороби, які з'являються в суспільстві на сьогоднішній день, це вже наслідок нашого життєдіяльності людини на цій планеті. І людина вже зробила так, що ці хвороби просто нас переслідують. І ми вважаємо, що частина цих хвороб з'являється від того, що в нас погана екологія. Саме через це ми подумали, проаналізували ситуацію, яка в нас взагалі в Україні і не лише в Україні, і вирішили, що найперше, що може зробити людина, звичайна, вона, наприклад, не може там
зробити так, щоб заводи не, значить, не викидали там вихлопи в повітря, да? Або там скоротити кількість автомобілей. Вона не може цього зробити, але кожна людина може сортувати вдома сміття і частину із цього сміття перетворювати вже в вторсировину, а далі вже ця вторсировина буде чимось новим, да? Тобто якимись новими предметами для нас. Ви кажете, що коронавірус і ситуація з епідемією, з пандемією стала поштовхом, як ідея до реалізації цього проєкту. І ви проаналізували ситуацію в Україні і світі, як ви говорите, проводили, так, не проводили соцопитування. Якраз нагадно була весна, ми бачили, що робилося в Карпатах. Я думаю, що всі спостерігали, коли по тисі хлинуло мільйони тонн, я не знаю, скільки було там сміття, як його потім ловили в Румунії, в сусідній Угорщині. І, чесно говоря, це було українське сміття, яке викидається в річки. І ми з чоловіком подорожували після карантину, ну такого глобального карантину, да, в Закарпатті. І нам самі закарпатці розказали про те, що вони сміття викидають в річки. В тому числі це пластик, це ПЕТ. І те, що ми бачили, це дійсно не прорвало якісь сміттєзвалища, а це просто було сміття, яке українці викинули в річку. І це було дуже соромно, тому що це ми робимо, це ми так собою пишаємося і робимо. Да? І ми, вінничани, там, львів'яни, там, я не знаю, там, маріупольці, там, неважливо з якого міста, ми особливо один одним не відрізняємося. Просто дехто кидає в урни хоча б, а дехто виносить його в річки. Але насправді все, що ми виробляємо, всі відходи, вони везуться на полігони. І давайте, от, ви казали, ваша передача аналітична, давайте от, просто по цифрах прикинемо, що одна людина виробляє 350 кілограм сміття за рік. Якщо вважати, що вінничан, наприклад, 400 тисяч, то 140 тисяч тонн виробляється за рік у цього сміття. Якщо поділити його на 365 днів, то в день там якась сума 300 з чимось тисяч тонн, і це десь примірно, ну так, приблизно 20 фур в день сміття йде на сміттєзвалище з однієї Вінниці. 20 фур в день. Вдумайтесь, 20 фур в день ми з вами викидаємо на сміттєзвалище, на нашу там стадницю, на стихійне сміттєзвалище, да неважливо, воно просто десь осідає. Вважається, що тільки 5% в Україні цього сміття переробляється. Лише 5%. Це в порівнянні, наприклад, зі Швецією, яка переробляє все своє і ще докупляє в сусідніх країнах, таких як Норвегія. То ми взагалі з вами, ну, такі, знаєте, як, не хочу назвати нас поганим словом, але ми взагалі майже практично нічого не переробляємо. Тобто, продовжимо, так, цифри і статистику. У нас є дзвінок від глядача. Доброго вечора. Якщо ви нас чуєте, ставте питання. Доброго вечора. Мене звати Катерина. І мене цікавить, чи є графік курсування такого еко-мотоциклу по вулицях Вінниччини? І взагалі, чи можливо замовлення такого транспорту? Так, на питання відповідаю, що це можливо. Ми саме для цього його і купили, для того, щоб створити умови, тобто сервіс для людини, який буде забезпечувати її комфорт, і такий екомобіль буде приїжджати до неї додому чи на роботу. Але є невелика умова, це, ну, від 50 кілограм людина має назбирати будь-якої вторсировини, або сама, або разом з друзями чи сусідами і так далі. Ну, всьому є економічна складова, тому там кошти на зарплату водія, на там паливо ми витрачаємо. А через яка це завантаженість цього трициклу? Взагалі, по документах, оця будка може витримувати сам мотоцикл, причіп, це 800 кілограм вагою. Але ми думаємо, що вторсировина, вона не настільки, вона більш об'ємна, тому кілограм буде менше, а об'єм якраз можна забивати весь. Ви курсуєте маршрут, це місто Вінниця, це Вінницька, так, область. Місто Вінниця, поки що місто Вінниця, хоча от за сьогоднішній день, після того, як преса про нас заговорила, коли ми виїхали декілька разів в місто, до нас почали звертатися школи сусіднього Вінницького району. Які? Ну, я наразі не хочу поки говорити, які точно, тому що краще, щоб ми вже домовилися, в який день, і я тоді вже буду писати на нашій сторінці екосервісу, ну, щоб люди бачили, куди ми їдемо, і, можливо, навіть підносили туди те, що вони відсортували. Взагалі-то проект планувався поки що на Вінницю.
Тому що, якщо в Вінниці в нас все вийде, насправді він такий єдиний цей проєкт в Україні. Якщо в нас в Вінниці вийде, ми зможемо його дублювати в різних селах, містах і робити, як то кажуть. А де ви були, де працювали, на яких вулицях? Поки що ми виїжджали один раз на Соборну, взагалі ми два рази виїжджали. Виїжджали один раз, були на Соборні біля Укртелекому, і от сьогодні ми працювали біля вежі на площі Європейській. Чому ці адреси, ці вулиці? Там немає урн для сортування сміття? Є, але ми поспілкувалися з людьми, які працюють в офісі, і вони нам сказали, що в них скупилися деякі там речі, там алюмінієві баночки, скло, макулатура, і вони б хотіли, вони б в рамках акції нам їх передали. В сюжеті ви кажете, що хочете збільшити кількість екомобілів, і щоб вони були електромобілями, щоб не шкодили повітря. Так, це наша мрія. Ми до цього будемо йти, тому що ми вважаємо, що взагалі машини мають менше викидати в повітря бруду, яким ми дихаємо, і ми в першу чергу мали би мати ці електромобілі. А яку кількість ви плануєте придбати? Ну, багато. Але ми поки що не знаємо. Я так думаю, якби у нас було таких 10 по Вінниці, от, це було б прекрасно. Але вінничани повинні бути до цього готові, тому що на сьогоднішній день ми спілкуємося з вінничанами, багато хто хотів би, напевне, що, можливо, би, але поки що ні. Бо не мають часу, бо нема де поставити, бо нема контейнера, бо вони чимось іншим зайняті і так далі. Тобто це процес. Поки що один екомобіль, поки він не буде загружений до того, що ні хвилини він не присяде, буде їздити цілий день, ми іншого купляти не будемо. Пані Ольго, ви кажете про захист довкілля. Так. А що, як щодо поведінки, поводження з побутовими відходами, сортування? Ми вчимо. Ви це маєте на увазі, так? Тобто під час наших акцій, під час виїзду ми розказуємо про те, як правильно сортувати сміття. Ви казали, що не приймаємо сміття, приймаємо відсортовану вторсировину. Тобто так, окремо потрібно металічні речі, окремо пластик, окремо мають бути пакети. Тобто перед електромобілем стоять кілька мішків. Так. В нашому проєкті ми маємо на меті пояснити людям, що не все переробляється насправді. В нас поки що в Вінниці є приклад, що ми сортуємо, от більшість вінничан, це сухі і вологі відходи. Але це не зовсім, на мій погляд, правильний підхід. Чому? Тому що коли ми вважали з вами, рахували, що 20 фур, половину можна переробити. Але коли це треба другий раз, щоб хтось ставав і пересортовував просто сухі відходи. Досортовувати. Досортовував. Досортовував, це м'яко сказано. Але якщо щось попало вологе в оце сухі відходи, наприклад, там гнила помідора, не знаю, хтось щось розлив. Насправді люди думають, що якщо пляшку ПЕТ викинути і там пів пляшки якоїсь солодкої води, вона так і переробиться. Люмінесцентні лампи, ртутні термометри. Стоп. Це зовсім інше. Це небезпечні батарейки. Це небезпечні відходи, це зовсім інше. Ми говоримо зараз про те, що навіть те, що переробляється спокійно, це макулатура, ПЕТ-пляшка, металобрухт, плівка, пластик, воно має бути чистим, це в першу чергу. І воно має бути розділене по видах. Пластик окремо, макулатура окремо, брухт окремо і так далі, і тому подібне. Так за кордоном люди роблять, тому що пересортовувати – це дуже велика кількість робітників треба. Поставте половину, 10 фур, відсортувати людей за день. Це така туча людей, яким треба платити зарплатню за те, що вони будуть пересортовувати після нас сміття. Тобто є вимоги до сміття, яке приносять до цього екомобіля? Звісно, обов'язково. Інакше, якщо, наприклад, пляшки, там ПЕТ-пляшки злиплися, це вже нижчої якості вторсировина, і її купують дешевше, і вона часто буває навіть не ліквід, якщо чимось таким залили, що його неможливо. Жінки у зелених футболках – це учасниці проєкту? Так, це учасниці проєкту, це ті люди, які вирішили допомогти цьому проєкту. Підготували брендінг? Да,
Ми да, і готували брендінг, і розповсюджували інформацію, і зацікавили інших людей. Ну, поки що в команді в нас, яка займається саме цим проектом, 5 осіб. Людей, тема дня в прямому ефірі про проєкт «Екосервіс». Говоримо з його ініціаторкою Ольга Маліновська, 55-29-92, телефон для запитань. В Україні заборонено захоронювати неперероблені побутові відходи, а також потрібно сортувати сміття. Наступна графіка. З 1 січня 2018-го набрали чинності зміни до закону про відходи. Сайт Верховної Ради України, де йдеться, що власники або наймачі-користувачі, у тому числі орендарі, джерел утворення побутових відходів, укладають договори з виконавцем послуг з вивезення побутових відходів, здійснюють оплату послуг з поводження з побутовими відходами і забезпечують роздільне збирання побутових відходів. Під час проєктування житлових будинків, громадських виробничих складських і інших споруд передбачається будівництво і облаштування контейнерних майданчиків для роздільного збирання і зберігання побутових відходів, урн для побутових відходів. Великогабаритні ремонтні відходи у складі побутових відходів мають збиратися окремо від інших видів побутових відходів. Небезпечні відходи у складі побутових відходів збираються окремо від інших видів побутових відходів і мають відокремлюватися на етапі збирання чи сортуватися і передаватися спеціалізованим підприємствам, що одержали ліцензії на здійснення операцій у сфері поводження з небезпечними відходами. Ну і перевезення побутових відходів здійснюється спеціально обладнаними транспортними засобами. Закон України про відходи, стаття 35.1. Чи потрібно вам мати юридичний дозвіл на право збирати, транспортувати ці відходи для подальшої так. переробки? Компанія, ліцензія, сертифікат? Так. Компанія «Екосервіс» в себе включає декілька підприємств. Одне із них – це всім відома Подільська Січ, яка має якраз таки ліцензію. Вона єдина у Вінницькій області, має ліцензію на зберігання, перевезення та переробку. Ви з ними взаємодієте? Так, та переробку. Ми, ну, це є одна із головних складових торгової марки «Екосервіс». Через це якраз ми, як ніхто, знаємо, що робити з небезпечними відходами. Небезпечні відходи до нашої акції з екомобілем не мають відношення, але раз вже зайшла мова, ми мусимо про це сказати, що те, що ви прочитали, закон України про відходи, це дійсно на сьогоднішній день, ну, скажімо, таке правильне нововведення, які мають виконувати всі українці. І поки що це на рівні, наприклад, організації державних, комунальних, бізнесу. Якщо в когось на балансі є люмінесцентні лампи, термометри, перероблені мастила, шини чи батарейки, вони куплені за безготівковий рахунок, особливо якщо це державні кошти чи іншого якогось бюджету, тоді має бути акт про утилізацію цих відходів. І якраз наша компанія займається тим, що вона приймає на утилізацію і потім передає тим компаніям, які це утилізують. І єдине, чого не входить саме в цю акцію з екомобілем, цей напрямок, тому що за небезпечні відходи, за утилізацію і організації, і приватні особи мають платити. Це нововведення. Тобто для того, щоб переробити одну люмінесцентну лампу чи термометр, десь ну, в районі 6,50-8,50 гривень за одну штуку. Тобто той, хто приносить на підприємство, він має сплатити за це. Які витрати знадобилися на реалізацію цього проєкту, окрім того, що ви придбали, як йшлося в сюжеті, ось цей трицикл, переоблаштували його, ну і плюс витрати на пальне? Так, ну ви бачили, що ми зробили йому брендування. Хороший бренд, брендування теж коштує грошей. І це таки один із видів витрат. Ми не хочемо багато робити паперових якихось, скажімо, додатків до цього проєкту, тому що лишня макулатура, вона вже макулатура, і ми б не хотіли породжувати відходи навіть своїм проєктом. Через це ми задумали, що ми для прозорості відносин наших учасників і зменшення кількості відходів, ми робимо телефонний додаток. Що в ньому буде? Що він міститиме? Людина може там зареєструватися, мати свій ID, і коли вона буде здавати будь-яку вторсировину,
вину. Ми просканируємо її ID, і їй за кількість кілограм, яких вона принесе, впадуть екобали на її рахунок. Екобали – це ми їх називаємо умовно плюсики в карму. Людина буде бачити кількість своїх плюсиків карму в додатку і буде бачити екологічну карму Вінниці. Тобто тут на що направлено? Ми же вінничани, ми же такі класні, а от ми побачимо, як ми зможемо зібрати разом безкоштовно вторсировину, яку ми раніше просто тупо викидали в смітники, на нові дерева. І тоді ми побачимо собі ціну насправді, хто ж ми такі, да? Чи зможемо ми зібрати там на 3 деревця разом, чи на 10 деревець, чи можливо це буде величезна алея, про яку напишуть там, не знаю, в якихось там закордонних ЗМІ про те, що ми таке змогли зробити. Ви вирішили, яка кількість цих дерев буде? Вирішують вінничани. Ми створили умови, ми створили сервіс, ми кажемо вінничанам, тепер в нас є сервіс, який приїжджає до вас додому і ви можете здати вторсировину, яку можна переробити в фонд нових дерев, які ми разом посадимо в Вінниці. І ми про це будемо говорити людям. А вже від людей залежить, наскільки вони організовані, чи зможуть вони в себе відсортувати якусь кількість, і потім знайти час, викликати нас, потратити якихось півгодинки там, чи 15 хвилин, щоб з нами попрацювати на благо нашої війни. Ось ви кажете, що запрошення цього екомобілю є в опції, для цього потрібно щонайменше 50 кілограм відсортованого сміття, вторсировини, щоб було. Ну і є замовлення з районів, зі шкіл, ви говорите, чи є з інших міст у вас домовленості? Є просто приватні особи. От був дзвінок, половину відповіді дали, половину даю зараз. Порядок руху екомобіля визначають теж вінничани. Вони телефонують і кажуть, от нам треба, от, щоб ви приїхали, в нас є така-то кількість того-то. І ми їх ставимо в графік, в залежності від того, в якому районі вони знаходяться, яка в них кількість є. Ми формуємо. Ми розуміємо, що людина не може на кухні тримати там дуже багато чого ще на балконі. Да? І ми розуміємо, що по ходу руху екомобіля, і в залежності від того, чи є людина вдома, чи є кому це все передати нам, ми так вистраюємо маршрут. Тобто логістика в нашому питанні дуже важлива для того, щоб зекономити час і роботи екомобіля і забезпечити всіх бажаючих приїздом його до них додому. Наступна інфографіка – це фейсбук-сторінка Сергій Борзов, голова Вінської облдержадміністрації, пост за 16 вересня, в якому є допис. Знову львівське сміття, знову у Жмеринському районі. Цієї ночі поліцейські виявили в полі поблизу села Новоселиця автомобіль, який вночі мав розвантажити побутові відходи на сміттєзвалищі поблизу села Людавка. Відкрито кримінальне провадження за статтею 239 Кримінального кодексу України «Забруднення або псування земель». Таке правопорушення карається штрафом від 1 до 4 тисяч неоподаткованих мінімумів доходів громадян або позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років. Поліцейські встановлюють усі обставини правопорушення і осіб, причетних до його вчинення. Автомобіль вилучено. Триває слідство, пояснення дали і місцеві посадовці. За інформацією відділу комунікації поліції Вінницької області, очільник Державної екологічної інспекції області Юрій Дубовий коментує далі. Ми плануємо звернутися до суду по цьому факту, який був зафіксований по Жмеринському району, щоб зобов'язати комунальне підприємство і зобов'язати цю селищну раду виконувати приписи екологічної інспекції. Тому що полігон, який експлуатується барою селищною радою, він експлуатується з порушеннями. Тому вони не можуть вирішити проблеми зі своїм сміттям, вже не говорячи про те, щоб приймати ці відходи з інших місць. Пані Ольго, ось чому в області знову виникла ситуація з мандрами цього львівського сміття? Ваше бачення ситуації як людини, яка працює на ринку вторсировини? Взагалі говорять, що в Україні 7% земель зайнято різними сміттєзвалищами. Законними, незаконними, їх цифра я точно не пам'ятаю зараз, але настільки вражаюча, що
Ну, це просто 7% – це багато. Да? Полігон як спосіб утилізації сміття і вторсировина як ресурс для… Давайте чесно, ми просто його скидаємо на купи, підгортаємо трактором. У нас же нічого в Україні не відбувається, наприклад, переробка як така. Точніше, в нас є от 5% прийнято, що ми нібито 5% відходів, ми сортуємо і переробляємо. Це всього лише 5%, а 95% потрапляє на полігони. Притому полігони закон і незаконні. От уявіть собі, що воно віками там лежить, і воно створює хімічні сполуки, випаровує якісь токсичні гази, яди. Ці річечки ядів страшенних течуть в наші річки, які потім йдуть до Вінницького водоканалу, наприклад, да, от Стадниці, потрапляють в воду. Потім ми це все чистимо, п'ємо, цим миємося, чистимо зуби. Наші діти в цьому купають. І з іншого боку, сортування сміття, його повторна переробка. Так. Взагалі, от мета проекту нашого – це зменшення кількості відходів на полігонах і збільшення кількості зелених насаджень в місті Вінниця. Через це, я вважаю, що львівське сміття – це тільки початок. Незабаром по Україні всі будуть возити своє сміття, тому що, як бачите, люди в ці люди не хочуть створювати сміттєзвалище і не пускають туди. І так буде в кожному селі, куди захочуть привезти новий і зробити новий полігон. Просто львівське – це тільки початок. Тема дня була в прямому ефірі. Про проєкт «Екосервіс» говорили з його ініціаторкою Ольгою Маліновською. Дякую, що завітали. Залишайтеся разом із Суспільним.